Олексій, я до вас хочу звернутися. З цього приводу, враховуючи побоювання Заходу, то чи можемо бути переконані, що Захід нас підтримує всіляко, як вони говорять це на словах? Ну, просто по факту, так? Вони говорять, ми з вами, а своїм кажуть, виїжджайте. Ну, якось так дивно відбувається. Ну, до речі, в підтримку слів, того, що вам сказала Вікторія, там в формулюванні американців не рекомендація працівникам посольства виїхати, да, а дозвіл. Тобто, якщо там, мовити, є бажання, вони не проти, але це жодним чином не рекомендація. Більше того. І тільки non-essential personnel, да, що означає ті, які не є ключовими. Да. Всі ключові залишаються і працюють. Тобто, і це важливі маркери, насправді, ми маємо про це говорити. Більше того, всі наші партнери, навіть таких, так би мовити, да, там бачень не дали відносно своїх посольств та консульств. Тобто, всі залишаються на місцях. Як на мене, все ж таки одне питання, скажімо, підтримувати нас на словах, а це ми бачимо регулярно від наших партнерів. Давайте згадаємо Вікторію Нуланд, дуже жорсткі заяви, да? Столтенберг, Блінкен, ну і сам Байден, звичайно. От, військова допомога від США 200 мільйонів, да? От постійно зараз прилітають літаки, 300, які вже зараз будуть погоджені, 500, за які ще будуть голосувати. Тобто ми бачимо підтримку від наших партнерів не тільки на словах, а й на ділі. Тому насправді я такі від США такі документи, таке бачення виключно оцінюю як превентивний крок. Да? Просто дійсно, що вони цим самим говорять, що вторгнення широкомасштабної Російської Федерації можливе. Але зараз все робиться для того, щоб його уникнути дипломатичним шляхом. А от цікаво, якраз ви сказали,